Через численні проблеми зі своїми автомобілями корпорація Toyota не лише втратила бувалу репутацію, але й отримала чималі збитки, які оцінюються мільярдами доларів. Акції компанії на фінансових біржах США стрімко пішли донизу. І, як виглядає, ще не скоро почнуть повзти угору. Чого не скажеш про акції інших компаній на фондових ринках у Сполучених Штатах. Уже рік минув з того часу, як ринок цінних паперів досяг своєї найнижчої за багато років позначки. Утім, попри все ще слабку економіку, він таки зумів частково надолужити втрачене. Як це позначилося на пересічних американцях, які інвестують у ринки свої невеликі заощадження, далі у сюжеті. Індекс Dow Jones після великого спаду протягом останнього року стрімко піднімався вгору, тож дрібним інвесторам дихається легше. Коли все обвалилося, я вирішила перечекати, і це було правильно, адже мої акції повернулися до майже попереднього рівня. Попри зростання вартості акцій чимало американців, які у минулому вкладали свої гроші у фінансові ринки, сьогодні не готові робити нові вливання, боячись чергового обвалу. Статистика свідчить, що кількість охочих вкладати у фондові ринки за останні 10 років зменшилася з 57% до 47%. Кожен сьогодні задається одним питанням: чи це кінець любові між Америкою і біржею? Минулого року, коли професійні інвестори вклали у фінансові ринки трильйони доларів, пересічні люди інвестували близько 340 мільярдів своїх заощаджень в облігації. Крім того, вони, незважаючи на зростання акцій, витягли з фінансових ринків 9 мільярдів доларів. Люди зараз дуже налякані. Вони намагаються діяти завбачливо і обережно. Обережно, тому що у багатьох з них на руках знецінені акції, які, як вони сподіваються, ще подорожчають. Утім, попри останнє зростання на фондовому ринку, індекс Dow Jones зараз на 30% нижчий від свого піку, де він був 3 роки тому.